перемога збірної України на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Я і команда відкритого вітаємо наших спортсменів. І зараз дізнаємося, через що вони пройшли, аби стати кращими. У нашій студії Микита Безгінов, тренер зі змішаних єдиноборств, і Кіра Волященко, срібна призерка чемпіонату світу з ММА. Ось так. Сьогодні ми вас бачимо, вітаємо ще раз. І ви стали кращими на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. У війну, чи це перша ваша перемога? Який настрій все ж? Приїхали додому з перемогою. Ну, настрій добрий. Це вже не перша наша перемога під час війни. У 2022 році ми також їздили у Абу-Дабі на чемпіонат світу з ММА. Я зайняла третє місце та ми показали дуже гарний результат. Україна зайняла перше командне місце. У цьому році Україна теж зайняла перше командне місце. Я підвисила свою нагороду у цьому році. Та емоції круті. Клас. Кіра, ну так тримати. Що тут скажеш? Наступного року, я так сподіваюся, перше буде місце. Так, будемо працювати. Угу. Микита, ви тримались всю команду, так? Так, ну ми збірна України вже третій рік поспіль стає чемпіоном світу в командному заліку. Саме Кіра в 21-му році отримала золото чемпіонату, потім бронзу і зараз срібло, тобто вже повний комплект нагород. Також, крім цього, ну взагалі у нас команда була дуже велика, найбільша з усіх країн. Тобто ми, незважаючи на війну, все ж таки збираємо найбільшу команду. У нас було 69 спортсменів, представлено майже в кожній категорії по 2 спортсмени. Загалом було 46 збірних команд, і ми зайняли перше місце. 11 золотих нагород, і я не пам'ятаю, щось там 17 других, ну 44 медалі взагалом ми здобули. Друге місце – це збірна США зайняла, в них було 6 золотих нагород. Та збірна Таджикистан. Ну, в принципі, як у минулому році, так само. Україна була перша, США друга та Таджикистан третя. Тобто ми тримаємо першість, і це вже так впевнено, і підтверджуємо її кожного року протягом трьох років. Так. А це команда з яких міст України зібрана? Ну, в принципі, майже зі всіх міст. У нас був дуже великий відбір, чемпіонат України з ММА проходив в Вінниці. Там було майже 700 спортсменів. Дуже був сильний відбір, коли у нас сформувалася така сильна команда, тобто я вже розумів, що ми займемо в будь-якому разі перше командне місце, навіть з великим відривом. Що це за вид спорту зараз і чому він набуває таких обертів? Такий популярний зараз, от ви сказали, 700 учасників цього року було у Вінниці. Дуже багато. 700 було в Вінниці і 600 з чимось було 46 країн у світі. Ну це взагалі, я вважаю, ну не тільки я, що це найвидовищніший та найцікавіший вид єдиноборств. Тобто він розвивається дуже, дуже стрімко. Взагалі любительські змагання почали проводитися лише десь 10 років тому. І з кожним роком тільки зростає популярність як професійного, так і аматорського виду. Хотілося б також зазначити, що це був юнацький чемпіонат, і там обмежені, ну, бо може хтось думає, що це там бої без правил, дуже жорстко, там це обмежені правила, тобто по дітям до 18 років заборонені удари в голову, тобто щоб не було травматизму. Тобто мінімум травм, так що боятися не треба, хто хоче почати займатися. Ми завжди раді бачити. Ну от ми зараз у Кіри дізнаємося. Кіра, дівчинка все ж. Це жіночі були окремі змагання серед дівчат? Ну так, звісно, у моїй ваговій, у моїй віковій ми боремося окремо дівчата та відокремлено ну, хлопчики. Я на чемпіонаті світу виступаю та борюся з дівчатами, звісно. На чемпіонатах Українах, на чемпіонаті області, на чемпіонаті міста Дніпра я, звісно, з дівчатами виступаю. Та, ну, всі окремо. А в спарингах? В спарингах, в спарингах я працюю з хлопчиками та на тренуваннях я з хлопчиками. Я одна дівчинка на тренування більш осознаного віку. Угу. А я так і думала, що, мабуть, хлопці вас трохи навчили. Чи є різниця, як дівчата тренуються, як хлопці? Що в них такого особливого? Ну, як сказати, я вам скажу, що Кіра, наприклад, на неї хлопців своєї вікової категорії перемагає. Тобто
Ну, в такому в юнацькому віці, в принципі, небагато, невелика різниця. Тобто дівчата бувають ще швидше набирають форму та можуть бути навіть сильніші, ніж хлопці. Ну, звісно, коли там вже підростають, то хлопці починають бути сильніші. Тобто працюють всі разом. Ну, взагалі Кіра дуже добре працює в партері, тобто бореться знизу. І от ми якраз от ви кажете, що вона хлопці, то хлопці в неї ще вчаться, як захищатися від больових та задушливих прийомів, вона дуже, дуже добре їх робить. Mm. Тобто треба мати вміння та навички, які є в інших видах єдиноборств, так? Так. З чим пов'язані вони? От що саме ви вчите? Не знаю, ми виступаємо не стільки ж по ММА, ми виступаємо по різним видам боротьби, ми виступаємо по боротьбі БЖЖ. Це, ну, розшифруйте, будь ласка. БЖЖ – це бразильське джу-джитсу, uh-huh. Це боротьба у кімоно та боротьба, ну, у костюмі, як греплінг. І ми підключаємо багато видів боротьби та міксуємо, та виступаємо не тільки по ММА, та виступаємо ще по різним, і за цього у нас є багато навиків з інших видів боротьби, та ми це все міксуємо та показуємо гарний рівень на змаганнях. Mm. В чому ви найсильніша, на ваш погляд? Ну, в боротьбі, в партері. Ну, це моя сильна сторона, та я, ну, 80% моїх перемог – це іменно в партері. Тому що я не знаю. Подобається мені партер. Хто з вами в спарингу був останній раз? Ну, то це друге місце вам дали. Це з ким ви були? Перший бій був з американкою, суперницею з Америки. Був бій дуже тяжкий. Моя суперниця була дворазовою чемпіонкою світу зі цього віду спорту. Її ніхто не міг перемогти 2 роки, але я це змогла. Наступний бій був суперницею з Польщі. Я теж перемогла цей бій, показала дуже гідний рівень. А третій бій був суперницею ОЄ. Трішечки не допрацювала. Ну, будемо працювати там на цьому році. Чого не вистачило? Сама не знаю. Якісь маленькі помилки, якісь щось там не вистачило. Ну, взагалі Кірі тільки виповнилося 14 років, угу. І я там вікова категорія 14-15. Тобто от американка, з якою вона билася, та представниця Арабських Еміратів, їм вже майже по 16 було. Тобто вони були постарші. А ця от дівчина, яка з арабських, так вона взагалі там років на 25 виглядала. Угу. Хто їх знає, там скільки їм насправді років. Тобто, ну, це знаю, жарти. Та, да. Жарти та, ну, дуже був високий рівень. В принципі, Кіра почала дуже гарно, також затягла я в партер, та майже зробила больовий, але вона змогла викритися та потім по балах програла. Ну, досвід, може, віковий досвід, грає ж він роль, ну, також. Ну, дуже, вік дуже вирішує, навіть там півроку, рік, це вже велика різниця. Тут майже 2 роки була різниця. Тобто в наступному році обов'язково поїдемо перемагати. Ну, це ми лише, взагалі команда у нас з Дніпропетровської області була представлена 10 спортсменів, просто у вас студія не така велика, що всіх запросити. Звичайно, що. Ми з Кірою вдвох лише прийшли, так. Взагалі у нас з Дніпра ми взяли 7 медалей. Особисто з нашого клубу, з змішаних єдиноборств «Ворог», у нас було 4 спортсмени та 3 призери. Окрім Кіри, ще Фонченка Данила та Фещенка Даніла зайняли 3 місця. Та Кучер Олександр, на жаль, в цьому році без медалі, але отримав досвід. Тобто, ну, взагалі, дуже, дуже гарний виступ. З кожним роком турніри все більше спортсменів, дуже серйозних, з різних країн, тому це дуже хороший виступ. А в якому місці? Де проходили змагання? Ну, вже останні 2 роки, і ще наступний буде проводитися в Арабських Еміратах, в Абу-Дабі. Тому що у них там вони заключили контракт на 3 роки проведення. Uh-huh. Ну, там дуже високий рівень організації, там просто, знаєте, як на Олімпіаді десь, або на якихось професійних боях, там на UFC, ти виходиш під музику, велика кількість камер. Тобто, під яку там, музику виходили? Ну, там музику якусь вони ставили, ну, свою, але там такі трибуни, ну, дуже грандіозно. Особливо фінали, це було щось неймовірне просто. Тобто організація дуже на високому рівні, тому вони взялися за це організовувати, і вже 3-й рік, зараз 2-й, і 3-й буде також там проводити. Ви хвилювалися, стояли позаду кожного спортсмена? Ну, звісно, чи? Ми виводимо, спортсмен виходить секундантом, тобто дуже хвилювався, особливо першу ніч. Пам'ятаю, коли тільки жеребкування було, і подивилися, які пари, так я не міг заснути. Хоч ми 3 доби добиралися тільки до Абу-Дабі, спочатку їхали до Львова, потім Будапешт, та вже летіло до Абу-Дабі, не висипалося, але все одно було такий адреналін,
Тобто кожного ранку просипаєшся о 6 ранку, а лягаєш десь вже друга, третя ночі. Тобто... Та треба виспатися спортсменам, так? Воно вже повернулося, вже виспалося. Так вже і назад 3 доби поверталося. Тобто дуже важка була поїздка, але дуже цікава. Скільки раундів вистояти довелося? Ну це скільки днів? Як, за скільки днів це вам треба було вистояти і показати кращі результати? Ну, я виступала в один день все. Один раунд, 4 хвилини. А змагання тривали 4 дні. Чотири дні. У перший день виступали категорія 12-13 років, у другий день 14-15, та у третій та четвертий день 16-17. Там розбили по категоріях, та всі виступали та показали рівень, на який спроможні. Угу. Тепер команда українська буде наступного року вже їхати також. Чи будуть іще в Україні змагання, куди ви зможете потрапити з тими спортсменами, які вже готові? Ну, змагань буде взагалі дуже багато. Кожен рік нова формується збірна України. Тобто, ти, якщо виступав у минулому році, це тобі не гарантує місце в команді. Тобто будуть відбіркові турніри, спочатку чемпіонат міста, потім області, чемпіонат України. Також буде в цьому році всеукраїнський турнір, буде у Львові такий достатньо великий. І ще повинен бути чемпіонат Європи у Італії, але його, на жаль, відмінили, там якісь вони в федерації, якісь там перестановки. Ми повинні були в вересні вже їхати до Італії, там вже, я думаю, точно би взяли золото, але, на жаль, його перенесли. Угу. Тобто чемпіонату Європи не буде зараз, і зразу на чемпіонат світу треба готуватися? Так, ну взагалі по дітях в перший рік тільки почали, ну, вони збиралися провести чемпіонат, окремо чемпіонат Європи. Лише був чемпіонат світу дитячий, а по дорослих був і Європи, і світу. Ну, зараз, на жаль, відмінили. Ну нічого, будемо тренуватися. Ми ж, як Кіра вже казала, ми виступаємо дуже по великій кількості інших єдиноборств. У нас зараз от якраз у неділю в цю у Дніпрі буде великий турнір з бразильського джиу-джитсу. Що вам цікаво, можете приїхати зробити репортаж. Також буде. Ну, також там, нові, так, бачите, виступати. З'являються такі види єдиноборств. Ну як нові в Україні, скажімо, вони не так були розповсюджені раніше, а зараз вони все більше і більше набивають обертів. І тут можуть розвиватися молоді люди і можуть показувати свої результати. От на ваш погляд, який із цих видів спорту зараз найпопулярніший і, ну, куди треба взагалі дитину віддавати, наприклад? Чим займатися? На що треба звертати увагу, коли ви думаєте, що ваша дитина може бути спортсменом в майбутньому? Особисто, як у нашому клубі, ми спочатку даємо боротьбу. Тобто у нас починається, ми виступаємо по бразильському джиу-джитсу, тобто даємо базу борцівську, а ударну техніку вже трошки пізніше, десь з 10 років починаємо додавати. Тому що, ну, знаєте, бокс, якщо там дитину з 6-5 років вже бити по голові, ну, то не дуже добре. Тому от ми, ну, джиу-джитсу, боротьба, це такі у нас база, і потім потрошку ми продовжуємо тренуватися. Тобто у нас от діти, які прийшли з першого класу, ну Кіра не з першого, вона трошки, її брат прийшов з першого класу, і вона прийшла також до нас, почала займатися. А також хлопці, які з нами їхали на змагання, вони з першого класу вже до 7-го, до 8-го, 7-8 років тренуються, і ми поступово їх ведемо. Тобто від таких регіональних та клубних змагань вже дійшли до чемпіонату світу, і вже третій раз ми провозимо медалі, третій рік поспіль. Угу. Все ж виховати спортсменів, це потрібно мати таку вже витримку і знати, на що треба звертати увагу, аби твій спортсмен дійсно став переможцем. Це заслуга тренерів, звичайно. Чи є у вас вже достатній досвід, скільки років поспіль ви виводили своїх спортсменів? І коли це взагалі почалося все? У наш клуб взагалі я почав тренувати у 2014 році, тобто вже 9 років нашому клубу було в цьому році. Поступово починали ми взагалі. У нас там була одна група, ходила там щось 7 дітей, не було жодних умов. І потрошку ми вже здобували досвід. Я також взагалі сам був чемпіоном Європи з рукопашного бою, та потім почав додатково займатися і боксом, і вільною боротьбою, потім джиу-джитсу. Тобто у нашому спорті треба постійно самому розвиватися, бо ти, якщо зупинишся на місці, то тебе дуже швидко вже будуть твої знання не актуальні, тому що кожен день, які з'являються нові техніки, нові прийоми, тобто треба завжди працювати, рухатися вперед. Тобто, ну, 9 років вже працюємо, от у нас вже 8 медалей чемпіонату світу за останні 3 роки,
більш, напевно, десь біля, я щось підраховував, десь біля 100 вже золотих медалей чемпіонатів України в різних видах. Тобто, ну, дуже так. Ну, зараз сформувалася дуже хороша команда, і діти приходять, і одразу є в кого вчитися. Це дуже важливо, тому що навіть якщо хороший тренер, але немає спаринг-партнерів хороших, то дуже важко. Тому який би тренер не був хороший, то на початку результатів особливих не буде. Це треба декілька років такої наполегливої праці, і щоб сформувати таку сильну команду. У нас вже дуже зараз сильно, тому вас запрошуємо. Хто хоче якогось досягти результатів хороших, то приходьте. Зараз будемо новий набір. Кіра, та хотіла запитати, взагалі, як вдається тримати такий рівень? Все ж кожного разу з'являються нові спортсмени, які хочуть перемогти також. І яким потрібно, щоб там не було, а зробити усе краще, ніж той, хто з тобою в спарингу? Ну, по-перше, це регулярні тренування. Я кожен день майже тренуюся на протязі року навчального. Улітку я тренуюся по 2 рази в день. Ми також маємо збори улітку. У цьому році ми їздили у Драгобрат, у Закарпатську область, у Карпати. Ми там тренувалися по 2 рази в день, та кожен день ходили у гори. Ну, це тренування постійні. Та, може, кожен повинен мати ціль, щоб просуватися далі та займати призові місця. Ціль та мета та постійні тренування, та все буде у вас добре. Але все ж травмування є якісь. Ну, боксери постійно отримують, там от як тільки що Микита боксери сказав, там голову. Це взагалі окрема. А тут, чи були у вас якісь травми, от, на які звертають увагу батьки в першу чергу, мабуть, так? Чи що тоді робити? Ну, треба без травм обходити. Ну, звісно, були. У кожного, мені здається, спортсмена були травми на тренуваннях або за тренуваннями. Ну, спочатку потрібно піти у больницю. Ну, якщо є травма, треба відпочивати та набратися сил та відновлюватися. Після травми заново. Вперед. Ну, які в тебе питають травми були? А, які були травми? А що мені були за травми? Ну, палець раз зламав. А, палець раз зламав. На нозі. Ну, тут... І все. Ну, більше за 4 роки моїх тренувань не було. Я вам скажу, в мене також практично ніколи травм не було. От саме на тренуваннях чи змаганнях, а от десь в побуті більше, і діти більше травмуються десь в побуті, ніж на тренуваннях. Постійно десь там футбол, коли грають, чи ще десь. Тому не треба боятися, що там такий травматизм. Насправді, у дітей взагалі багато травматизму, десь там з гаражів десь там стрибали, там по деревах лазили. Це більше травма. А якщо ти тренуєшся, ти більш підготовлений, ти знаєш, як там впасти правильно, щоб не травмуватися. Тому ну, от бокс, то дійсно, да, розмовляли, коли тобі ціле тренування б'ють по голові, то дійсно вже трошки там відкладається. А у нас більш така різноманітна підготовка, та боротьба, партер, ну, не так багато у нас насправді травматизму. Ну, якщо правильно проводити тренування. Відхилятися від ударів вчасно, так? Ну, не так, давати можливості тебе бити. Я завжди казав, що я, наприклад, не люблю отримувати удари по голові, я кажу, краще рухайтеся і старайтеся не пропускати, ніж просто там йти в розмін та отримувати травми. Тому я як і на вулиці, так і на змаганнях завжди краще не пропускати удари. Уважно слідкувати і все буде добре. Так, Микита, так. А якими повинні бути стосунки між тренером і спортсменами? От я бачила, що ви так все ж відмітили вашу перемогу, сходили в аквапарк з дітьми. І це справді так мотивує. Це дає можливість зрозуміти, що ви команда, що ви можете і відпочивати разом, і тренуватися. Так, ну це дуже важливо. Ми завжди якісь проводимо заходи, і ходимо і на природу, і куди ми там, в кіно, на каток. То у нас завжди, ну це у нас як родина, спортивна родина. І тренер, можна сказати, як другий батько для дітей. Тобто ми дуже такі у нас близькі відношення та і з батьками, і зі спортсменами. Тобто без цього ніяк. Тому що це багаторічна праця і потрібно якби працювати разом в команді. Тобто батьки, спортсмен та тренер повинні взаєморозумітися. Працювати на один результат. Так, які настанови ви даєте своїм тренерам, аби досягти найкращих результатів?
спортсмену, ви маєте на увазі. Настанови, по-перше, як вже Кіра казала, це треба регулярно тренуватися, слухати тренера. Тому що є, знаєте, от я коли сам тренувався, я ходив до свого тренера і виступав, слухав те, що він казав, і ніде там не бігав. Тому що починається, часто там спортсмени починають десь там, я піду ще на якісь на три секції одночасно, він ходить з одного, бігає на інший, він не може сконцентруватися на своєму результаті. Тобто, якщо ти рухаєшся поступово, ти вибрав, там, я хочу стати там, чемпіоном з ММА, да, наприклад, і ти займаєшся, слухаєш, що тобі каже тренер, просто рухаєшся поступово. Якщо ти почнеш там ще теніс, футбол, там 10 секцій і в кожній, і хочеш і там встигнути, то зазвичай ти може якісь результати невеликі будуть, але ти не досягнеш мети. Тобто треба розставити пріоритети правильно та рухатися до них. Ну і слухати тренера. Я вам дуже дякую, справді, за те, що ви піднімаєте Україну, що ви вже скільки років привозите кращі результати, і хочеться, щоб наступного року такий, Кіра, перший був результат. Так, ну і збірна, звичайно ж, тримати позиції. І це така велика шана і дяка тренерам, які тримають українську збірну на найвищих щабелях. Я вам дуже дякую за цей результат, за те, що ви є. Ось, тримаємо за вас завжди кулачки, слідкуємо за перемогами. Дякую. Ну і, звичайно ж, бажаємо усього найкращого. Сили, терпіння, витримки нашим спортсменам. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.